22-й рік у Верховній Раді. Яким він був, які ключові рішення ухвалювали? Сьогодні про це говоримо з народним депутатом України Дмитром Соломчуком. Вітаю вас, пане Дмитре. Вітаю. Для вас особисто 22-й рік, як пройшов, скажімо так, навіть, які позитивні, на вашу думку, рішення були прийняті? Ну, пройшов, як ми відкрили сесію 24 лютого саме ранку. Вона не закривається по сьогоднішній день. Ми в будь-який момент можемо працювати, більш це не анонсується ніколи, тому що викликати можуть будь-який час, чи це неділя, чи ніч, чи день, немає різниці через безпекові заходи. Перша сесія, якщо не помиляюсь, була 4 березня після вторгнення. Які позитивні? Ну, всій команді потрібно було швидко переформатуватися під нові реалії, тому що народні депутати були вже не тільки як ініціатор законодавчих ініціатив, а потрібно було включати парламентську дипломатію, залучати максимум парламентарів з інших країн, допомогу урядів інших країн, вести перемовини з фондами різних країн і ну, чи по максимуму допомагати країні, можна сказати, матеріально, а не тільки на законодавчо. І це в більшості цей рік і стосувався цієї роботи. 24 лютого як парламент сприйняв? Тобто от відчувалось, наприклад, там, переляк, розгубленість? Як от це відбувалося? Ну, як я пам'ятаю, я в Києві жив. В той момент о 5-й, здається, приблизно почув вибух. Так я в приватному будинку живе, давав за те сили так ну, нормально. Зібрався за хвилин, я не знаю, там 10. І через хвилин вже 15-17 був в Верховній Раді, так само було більшість всіх колег. Відкрили засідання. На засідання на трибуну вийшов Данілов, оголосив про введення воєнного стану. Переголосували, ну, звичайного стану воєнного, переголосували. І нам повідомили, що працює дуже багато ДРГ, де переживали в місті Києві не з'являтися, а бути там десь в офісі, наприклад, там, чи в кабінеті в себе. Я був в офісі і до вечора 25-го, ввечері 25-го поїхав на Рівне, тому що з мене тут більше користі. Тому що саме тероборона і всі працювали над будівництвом блокпостів, там, зварюванням тих калючок різних розтяжок, противотанкових. Потрібно було закуповувати якісь там лопати, десь вести пісок, десь закуповувати одяг, десь там медичне. І тут же вже 26-го чи 27-го, то вже зараз так точно дату не згадаю, багато наших військовослужбовців попадали в лікарню на Василькові в Києві, тому що переходили в бойові дії, на Васильків звозили. І я своїх колег попросив з бувшої компанії, де працював, вони надали буси, і ми тоді частину зі Львова, частину з Рівного закупилися. Десь 4 буси загнали повних медикаментів на допомогу. І потім така автоматично відбулася переформатація всієї команди, зібрав всіх помічників, деякі були в Києві, деякі були там в Рівному, зібралися і почали працювати, аналізувати, яка буде проблематика далі в економіці, саме в нашій сфері діяльності, чим ми можемо допомогти. І на що потрібно ну, максимальні зусилля, енергію свою витрачати. Весь 22-й рік ваша сім'я була з вами тут, а чи ви вивозили її в Польщу, там, як багато хто це робив? Дружина 20, я напевно, що 24-го, так, з малим виїхала до Польщі, через 2 тижні повернулася і по сьогоднішній день знаходиться в Рівному. Якщо повернутися до парламентської діяльності, робота парламенту відбувається в дещо закритому режимі, тобто пересічні українці, вони тільки там з соцмереж або там з якихось таких дуже вузьких повідомлень можуть дізнатися, про що голосували, що розглядали. Які би ви законопроекти або тепер уже закони могли б виділити як головні, ключові 22-го року?
Ну, дивіться, все рівно всі законопроекти, які стосувалися спочатку війни, вони стосувалися і по сьогоднішній день майже. Це військових, це підняття заробітних плат, виплат, надбавок, що стосувалось капеланства військових, що стосувалось інших різних моментів, що стосувалось ЗСУ, ну, в більшості, да, і інших там підрозділів вояків, які нас боронять. А потім, вже, так скажу, з середини літа, по більше голосувань, напевно, що було, це євроінтеграційні законопроекти, які ми імплементуємо якби з нашим законодавством. І 15 грудня був повний звіт перед Євросоюзом, перед пані Мацолою. Оцінка роботи Верховної Ради, наскільки ми приблизились на законодавчій, по законодавчій діяльності згідно заявки, яку ми подали до Євросоюзу. Вона була дуже вражена ефективністю роботи, тому що, в принципі, всі запити, які вони надавали, завдання, які ставили, ми змогли опрацювати в різних сферах діяльності, імплементуючи до законодавства Євросоюзу, але й враховуючи наші реалії життя. По всім направленням все було проголосовано. І так само, коли після от Різдва відбудуться перші сесії, перші засідання, то також в більшості буде робота над євроінтеграційними законопроектами. Торкнемось іншої сторони роботи парламенту, а саме, ну, навіть не роботи парламенту, а депутатського корпусу парламенту. Це колаборанти в парламенті. Одне з рішень, яке вітала, напевно, вся Україна в умовах війни, це заборона ряд промосковських, проросійських партій і, зокрема, ОПЗЖ. Але депутати ОПЗЖ залишаються депутатами, і навіть, от, наприклад, Нестор Шуфрич, він очолює комітет з питань свободи слова. Чому цих депутатів не позбавляють мандату? Адже зрозуміло, що це, ну, п'ята колона Кремля. Так, це зрозуміло. Я за їх заборону, і всі голосували за заборону ОПЗЖ, за те, щоб вони ніколи не були присутні в Верховній Раді, через те, що, можливо, якби їх там і не було раніше, можливо, щось би в Україні було по-іншому, якби не було там Медведчуків в історії і всіх інших людей. Але, на жаль, законодавство не дозволяє сьогодні їх позбавити мандату. Всі цього хочуть, але це зміни до Конституції. Зміни до Конституції під час війни не голосуються. Так що зараз з колегами спілкуємось, напрацьовуємо рішення, але просто заявити, що ми там щось підписуємо, завтра позбавимо їх мандата, це популізм більше нічого. Тому що потрібно реально з експертами, з людьми, які глибоко юридично в усіх аспектах сидимо або чистили, розбираємось, як це можна питання вирішити, а не просто написати на Фейсбуці і зібрати 500 лайків. Це не допоможе тому, щоб позбавити їх мандатів. Чи правильно я зрозумів, що, наприклад, Віктор Медведчук на сьогоднішній день в юридичній площині залишається народним депутатом України? Виходить так, але він фізично не є їм. Ну, фізично, я розумію, ну так само... Фізично його немає. Так само, як фізично є ряд депутатів, які виїхали за кордон під час, ну, на початку війни. Ну, той самий Ілля Кива, наскільки я розумію, він зараз перебуває в Росії, де активно там виступає. Тому, ну, їх ж фізично не існує на території України, і їх ніколи тут більше не буде. Ну, це ж, якби, їх немає. Давайте поговоримо про 23-й рік. Традиційно на кінець року депутати парламенту ухвалюють бюджет. Я розумію, що це дуже колосальна, якби, колосальний документ. Якщо поговорити про ключові показники бюджету на 23-й рік, наприклад, там заробітна плата, чи передбачається підняття заробітної плати у 23-му році для бюджетників і для українців? Сьогодні мінімальна заробітна плата 6700, і поки що буде така. А щодо бюджету, який голосувався на 23-й рік, він не був такий, як попередні бюджети, часто, що попередні бюджети, вони більш були, знаєте, на різні сфери діяльності, не було війни такої, да, і він був, ну, такий
там почитати, реально потрібно було там тижня-два, щоб вивчити його так серйозно і подавати відповідні правки до змін. А сьогодні бюджет – це військовий бюджет на 90%. Тому що український бізнес, український підприємець, кожен підприємець, який чи на базарі, бабуся стоїть, чим торгує, але офіційно зареєстрована, чи маленький фермер, чи торговий центр, чи ви навіть як телебачення, тому що у вас є працівники, сплачуєте заробітну плату. Ви сплачуєте повністю заробітну плату нашим військовослужбовцям. Тому що вся заробітна плата військовослужбовцям сплачується не за донати, не за допомогу наших друзів, а тільки за рахунок українського бізнесу і бюджету. І 90% – це є бюджет військовий, і інша частина – це на медицину, освіту, заробітну плату і соціальну. Тобто інших якихось там статей майже немає. Тих, до яких ми звикли, наприклад, там підняття пенсій, ще щось. Такого майже немає. Ні, майже немає. І навіть якщо були завжди підтримка сільського господарства з там 4-5 мільярдів на рік, то з центрального якби бюджету вона її в цьому році не буде. Тому що ми розуміємо, що якби і потрібні на сільське господарство, але потрібні кошти, щоб виплачувати заробітні плати військовим, в першу чергу, і без затримок. І через те вирішили, як і на комітеті, шукати іноземних спонсорів, фонди, уряди, які б допомогли там по моєму профілю діяльності саме на сільське господарство, так як залучали в минулому сезоні. В бюджеті вже експерти, деякі експерти в інтернеті говорять про те, що в бюджеті на 2020 рік закладений високий рівень інфляції, курс долара може піднятися мало не до 50, показника 50 гривень за долар. Щось правда це, неправда? І... Дивіться, я мало вірю в житті якимось експертам. Сам трошки експерт за 20 років бізнесу в будь-яких реаліях. І я скажу, я не бачу, чому має підніматись долар, да, от поки що, да, у нас, тобто, або здешевлюватись гривня взагалі, через те, що у нас 30-40% – це наш бюджет, 60-70 – це те, що нам допомагають Сполучені Штати Америки, Євросоюз, там, Японія, Канада, інші країни. Ці надходження в валюті. І тобто ці надходження балансують якби, і утримують національну валюту, в якій ми в складній ситуації не були. Так само ми сьогодні експортуємо все-таки достатньо немало сільськогосподарської продукції, на сьогоднішній день вже там до 30 мільйонів тонн, якщо все взяти в загальному. Ці кошти також знаходять в валюті, і це збалансовує гривню. Зрозуміло, що скачки можуть бути тимчасові, там, якась гривня-2, ну, я кажу, за сьогоднішній період і ближчі місяці. Але це більше стосується від там, свята, не свята, вихідні, не вихідні. Ракети прилетіли, люди побіжали або міняти, або купувати. Ну, тобто реакція внутрішнього ринку на якісь зовнішні, ну, да, на якісь події. Да. Я, наприклад, те, що от долар якби піднявся, гривня припала трошки за останній місяць. Я, як людина, трошки розумію, що в економіці небагато, але я розумію, це той факт, що за останній місяць десятки мільйонів, а можливо сотні мільйонів доларів були заплачені за кордон на купівлю генераторів. Угу. Тому що завезлись за останніх там в півтора-два місяці, якщо не помиляюсь, там 250-300 тисяч генераторів, яких потрібно було купити, закупити в валюті, купити валюту тут. Чи, якби не було генераторів купівлі, то, напевно, долар на сьогоднішній день був би набагато нижчий. Це мій такий звичайний людський прогноз, якби, чому це відбувалося. Давайте поговоримо про сільське господарство. Це ваша профільна діяльність в парламенті. Ви вже сказали, що фермерам особливих дотацій не буде в 2023 році, але 2022 рік, принаймні по повідомленнях, які ширились, був доволі продуктивним з точки зору підтримки держави для фермерів. Розкажіть більше про програми, які от реалізовувалися, і
які це суми були виділені, тому що звучать різні суми, там від мільярда до 100 тисяч буквально. Тобто, ну, мільярда не було, якщо в гривнях то був, в доларах ні. А, я кажу, команда переформатувалась під реалії війни. Перше, що з колегами було залучено з Європейського Союзу 50 мільйонів євро, це грошима, і була оголошена всюду, ну, в фейсбуках, на телебаченнях, марафонах, що всі маленькі господарства, великі, середні, немає різниці, мають зареєструватися в державному агрореєстрі. Це така агродія, можна так сказати. І всім маленьким господарствам, які мають від 3 корів до 100, виплачувалось по 5 тисяч гривень на голову. Також всім господарствам і маленьким, які мають до 120 гектарів землі в оренді, виплачувалось по 3100 гривень на гектар. Тобто це є така допомога, яка була грошова залучена. Також було залучено дуже велика кількість мобільних сховищ для зберігання, виглядає у Києві для зберігання. Це ви зараз говорите про проєкт «Жнива перемоги». І «Жнива перемоги» – це, що Говард Баффет надав, і уряд Канади надав, і ФАО надало. В загальному в Україну надійшло більше 30 тисяч рукавів. Це, ну, якщо в гривнях порахувати, це, ну, я думаю, десь 1,5-2 мільярда гривень. Потім були залучені кошти ще, не кошти, а саме насіння для весняно-польових робіт, орієнтовно на 10 мільйонів доларів. Нам то також допомогли приватні американські фонди і приватні компанії, які надали насіння. В Рівному розповсюджувалось насіння як серед фермерів в Рівненській області районі, так і розповсюджувалось от і в центрі рівнян серед пенсіонерів. Більше 20 тисяч комплектів видалось насіння. Також найбільшу, зрозуміло, кількість завезли це тоді на Ірпінь, Бучу, Бородянку, в ті регіони, де Чернігівська область, де в людей склади все було знищено. Фермерів, домогосподарствах їм потрібно було сіятись. І от найбільша частина, там, напевно, відсотків 60-70 була завезена в ті регіони. Ми вже так плавно підійшли до «Жнив перемоги». Цей проєкт, в принципі, в 22-му році себе зарекомендував доволі непогано. Чи плануєте ви його продовжити в 23-му році, чи Баффет буде продовжувати підтримувати цей проєкт? Так, цей проєкт буде працювати дуже довго, і після завершення війни, тому що сільське господарство, особливо малі домогосподарства, малих фермерів потрібно розвивати. Моя позиція завжди була, чим більше буде малих фермерів в селі, тим краще буде в Україні і краще село. Село тоді не буде зникати. І так він продовжується. В першу чергу ми ставимо спочатку на весняно-польові роботи. Вже закуплено додатково 5 великих тракторів John Deere, 5 великих сівалок. І я з ними, із колективом поїдемо навесні в Херсонську область фермерів, в яких росіяни знищили або викрали техніку, здійснювати весняно-польові роботи, будемо сіяти. А більше на нашу область, там, на сусідні області, Чернігівську, Київську, Житомирську, Хмельницьку, все завезли. На сьогоднішній день вже додатково вже стоять на майданчику 49 тракторів нових. Зараз шукаємо до них сівалки, плануємо закуповувати, і вони будуть на безкоштовній основі надаватися для малих фермерів, середніх фермерів, для здійснення весняно-польової роботи. Потім розпочнуться знову вже жнива. Сьогодні вже частина комбайнів після жнив звезена, частина ще в полях молотить кукурудзу, тому що в Україні через погодні умови ще стоїть до мільйона кукурудзи. Домолотять кукурудзу, звеземо. І всі комбайни розпочнемо в літому, десь в лютому, технічну підготовку до сезону. І 50 комбайнів тільки з початком жнив відправляться українські лани збирати врожай. Тому що той рік, якби не було, трошки затягнулося і трішки пізно почали, і ми майже не попали в ранні жнива.
Ще один проєкт, до якого ви були дотичні в 22-му році, ну, принаймні тут на Рівненщині про це говорили, це так зване містечко незламності, яке в одному з мікрорайонів розгорнулося. Але коли розгортали це містечко і презентували його, говорили про те, що такі містечка з'являться в Рівному ще в декількох місцях. Крім того, область ще отримає таке містечко. Як тут? Є ці містечка, чи це були просто от слова? Це ми, скажу, да, в червні місяці разом з Олександрою Василенко, вона є спецпредставником України з гуманітарної допомоги Міністерства закордонних справ, почали шукати, розуміли, що буде осінь, буде зима, і якщо поїхати там в регіони, ну, тоді їздили там Бородянка, Буча, інші, там багато приватних будинків, ну, знесені, або півбудинка немає, чи фундамент стоїть, і люди десь починають навіть самі вже щось ліпити, відновлювати, але буде осінь, зима, і їм десь потрібно ночувати хоч якось, чи будівельникам, чи їм, ну, десь знаходитись. Почали шукати, вести перемовини з шведами, Євросоюзом. І за рішенням Євросоюзу це була така дуже багато робочих нарад, там онлайн-зустрічей, підготовки документів на протязі там 4-10 місяців. І Євросоюз доручив Швеції перевести цей, реалізувати цей проект. Вже десь орієнтовно 20 вересня я зустрічав там 8 шведів в Рівному. Вони тут жили у мене на протязі майже 3 місяців. Взагалі цей проєкт, він там в грошах десь біля 100 мільйонів євро, він не дешевий, це десь 4 мільярда гривень, що ми залучили, можна так сказати, це 3100 будиночків. І сьогодні ці містечка незламності, чи самі цілі такі комплекси, де люди тимчасово будуть знаходитись, чи, наприклад, в таких, говорю, як Буча, там, Ворост, та інших, ставляться біля приватних будинків, щоб людям було де переночувати. Будується по всій території України. Це і Харків, і Донецька область, і Херсонська область, Миколаївська область, Одеська, Чернівці, Переяслав-Хмельницький, Борисполь, Буча, Гостомель, Рівне, Рівненська область. В загальному це 3100 будинків. Те, що відкривалось на Щасливому, це 16 подвійних будиночків, 32 будиночки, можна так сказати. В загальному ми їх завезли 3100 штук. Сьогодні там закінчується будівництво вже в Квасилові, також містечка незламності, досить великого. І досить велике будується на Північному. Я думаю, також за якісь там 7-10 днів воно... Тобто будиночки ще є, просто що ще поки вони будуються, і ми не до кінця чуємо про їхнє відкриття і тому подібне. А вони їх було відкриття вже в Борисполі, було відкриття в Бучі, було відкриття в Переяслав-Хмельницькому, ну, інших. Просто ми медійно десь, можливо, це не бачили чи перепустили. Зрозумів помилку. Я не дуже активний користувач Фейсбука, але, напевно, буду з тих місць також брати і виставляти так, у себе на сторінці. Показувати свою діяльність. На завершення програми, в 23-му році які законопроекти, на вашу думку, от, по вашому профілю, ми розуміємо, що війна, і якби пріоритет – це підтримка армії, але ж по вашому профілю, які законопроекти мали б бути ухвалені в 23-му році? По нашому профілю це, в першу чергу, відносини з торгівельними мережами, це закон про внутрішню торгівлю. Все-таки вже є рішення від всіх асоціацій в Україні, всі поставили підписи, так що потрібно документ вносити в зал і приймати. Це надважливо, щоб для наших крафтових, малих, середніх виробників було зелене світло на полиці магазинів наших українських, і український споживач міг це купувати. Це законопроекти будуть стосуватися тваринницького комплексу, це законопроекти, які будуть стосуватися ветеринарії, імплементації з Європейським Союзом, це утримання тварин, переміщення тварин, це законопроекти, які будуть стосуватися фітосанітарних норм при експорті нашої продукції. Тому що це дуже важливо, тому що, на жаль, наші ветеринари сьогодні не входять
до Всесвітньої, можна так сказати, асоціації світової ветеринарів. Їхня початка не має таку якби силу. В Європі. Це, напевно, мало що зрозуміло для глядачів, але в загальному це мільярди для нашої країни. Тому що наша продукція, вона суперякісна, але вона неякісна, якщо немає цього, да? Печатки це, яка котується в світі, так сказати. І коли мені кажуть, що там в Польщі краще колбаса, чи в Німеччині, чи в Італії, чи якісь м'ясні, я скажу, якіснішої ковбаси, наприклад, да? М'ясних виробів і такого асортимента, як в Україні, немає ні в одній країні світу. От ні в одній. І хто б мені що не доказував, у нас асортимент якість, ну але якраз хороша. Через проблеми з тою самою ж, наприклад, ветеринарією, експорт цієї продукції стає складнішим, я правильно розумію? Майже нереально. Майже нереальним. А сьогодні, якщо ви випікаєте чи печиво, чи виготовляєте м'ясну продукцію, чи взагалі будь-які продукти харчування, і ви, наприклад, хочете постачатися там в Теско в Польщу, в супермаркети, чи Лідл німецький, чи ще в якийсь, то у вас, у них навіть не питання в терміні оплати чи логістики, а перші фітосанітарні норми, це в них перший пункт стоїть найголовніший. І, до речі, от забув ще сказати, чого досягли, і зараз будемо також добиватись по іншим країнам світу, також там колеги, і ми багато вели перемовин, і Данія перша відгукнулася, і в Данії вже відкриваються в усіх супермаркетах Данії відділи продуктів українського виробництва. Тому що, якщо сьогодні написано «Made in Ukraine» і є жовто-блакитний прапор, вже люди це купують, і це рахується, знаєте, як «Made in Germany» – це там… Бренд. Там бренд. Україна в світі стає брендом. Так, да, Україна в світі стає брендом, і завдяки, я скажу це, і нашим хлопцям ЗСУ, і нашому бізнесу, і президенту, який заробив 800, здається, якщо не помиляюсь, 60 виступів по світу за час війни, якби приклав для цього дуже багато зусиль, щоб про нас знали, і всі країни об'єднались біля України. Як би то не хотіла Росія, навіть країни, які з ними дуже товаришували, країни, які вели з ними мільярдні бізнеси, все-таки президент, десь навіть жорстко іноді виступаючи в інших парламентах, дуже жорстко, да, якби, але він об'єднав всіх, і це дає багато можливостей сьогодні на перемовини з ними і пересування наших товарів на зовнішні ринки, а це є економіка. Що ж, на цій такій позитивній ноті будемо завершувати ефір. Пане Дмитре, я вам дякую, що завітали до нас на програму, поспілкувалися про підсумки 22-го плану на 23-й рік. Нам усім перемоги, а глядачам нагадаю, що гостем програми про політику був народний депутат України Дмитро Соломчук. Мене звати Сергій Мініч. Не перемикайтеся.